тобі три речі, які значно важливіші за життя. Це наша честь, наша свобода і наша країна. Немов опухлі сиві хом'яки, щоб випити по 100 або по 300, зійшлися на нараду двійники квазі-царя держави-терориста. В думках завівся хаос і бардак. Ніщо не відбувається безслідно. Удмурт – банкетний дипломат. Синяк і говорун – найкращий із подібних. Їх розтривожив телеграм-канал, який вже місяць пише дуже часто, що невмирущий цар-оригінал підступно наволодає склеї власти. Вони вже звикли жити, як в кіно. Вже цілий світ об'їздили без візи. Полковники мордаті їх лайно старанно відкладали у валізи. Найкраще вина, рябчики, ікра. З незручностей потрібно вчити ролі, а тут game over. Закінчилась гра, мовчить айфон і невідома доля. Ще добре, як розпустять по домах. Хай заберуть машини і палати, а що, як скажуть, згинув мономах. Той слуга мені фіг шапку одягати. Підвісять за реберця на гачок. Відправлять до Кобзона вчити пісню. Тампони з рідиною новічок. Для впевненості впхають в кожну ніздрю. І раптом дзвоник. Для усіх п'ятьох, що знову йде у президенти татко. Невже дозволив їм хом'ячий Бог ще років 5 крутити коліщатку? Не треба зариватися у дно, і знову будуть кланятися смерди. Хай в ядерній валізочці лайно. Та хто сказав, що цар повинен вмерти? А потім знову знадобиться газ. І все не виглядає вже трагічно, як підбирати розмір. І окрас хом'як облізлий може стати вічним. Я вітаю вас, шановні пані та панове. Ми знову в цій студії разом. Це означає, що п'ятниця, повз нами потужний рух, люди покидають Київ, люди живуть життям на повні груди. І за це ми щиро дякуємо хлопцям, які зараз на повні груди вдихають пороховий дим, їх поливають фосфором, у них гинуть побратими. Ми дякуємо ЗСУ, дякуємо Нацгвардії, дякуємо всім тим, хто там, на передовій, забезпечує Україні нормальне життя і функціонування. Я вітаю Євгена Добряка, експерта-міжнародника, народного депутата України 6-го скликання. Добрий вечір. Сергій Куніцин, голова Консультативної ради у справах ветеранів війни, сімей загиблих захисників України, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим в 98-2001 та в 2002-2005 роках. Вітаю вас. Вітаю. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. Добрий вечір. Вітаю. Та Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Панове, сподіваюся, що сьогодні буде нам і цікаво, і на початку дуже тепло на душі, тому що 256 днів Херсон чекав на українських захисників. Нескорений, незламний місто, в якому люди зупиняють танки голими руками, навпроти озброєних окупантів мітингують. І тепер 11 листопада, це вже історичний день. Рік тому наші бійці видворили росіян. Як це було, давайте пригадаємо. Він чекав. Чекав 256 діб. Херсон – це українське місто. Ми повернемо його. 11 листопада 2022 року. Він
дочекався. Чотири тисячі квадратних кілометрів. Понад 90 населених пунктів. Херсон – це Україна. Не стримаюся, привітаю своїх побратимів, мінометників, які були на Херсонському напрямку. О, хлопці натерпілись тоді, але от заради цих кадрів можна було перетерпіти дуже багато. Пане Сергію, ви знаєте, до війни я часто бував у Херсоні, в Херсонській області. Чесно скажу, то мене, якби мене запитали, яке місто проявить от таку от стійку українськість, чесно, дуже далеко не в перших рядах був би мене в Херсоні. Тому що зустрічав я і в Мелітополі з такими ватниками пересікався. Ледь до бійки не дійшло там, і какая різниця, і все інше. А для вас стало несподіванкою, що раптом Херсон виявився отакий, знаєте, потужний центр з такими, з такою жовто-блакитною харизмою? Так, да. Стала несподіванка. Я вам скажу, я в Херсоні був за декілька місяців до війни. Я очолюю Федерацію футболу Криму, яку ми створили, і футбольний клуб «Таврія», яка грала в другій лізі. Так. Зараз вона… І вона ж там базувалася. Так, да, вона базувалась там, і на окупованій території зараз знаходиться. І я за декілька місяців був, і там ректор Херсонського університету запросив мене виступити перед студентами із Криму. Я 74 чоловіка, здається, було, що мене здивувало. Він попросив, щоб вони не будуть фотографуватися, по-перше. По-друге, вони всі були в масках, окрім двох. А по-третє, я розповідав їм своє бачення, да, як людина, яка Кримом керувала, і те, що відбувається. Їм було це інтересно, але вони були всі такі напружені, да? Ми ж не знали, що… Ну, тим більше я навіть сказав таку фразу, я кажу, може хтось мене записує, офіцер дійсного резерву, там всяке. Да. Все може бути. І що мене здивувало ввечері, тобто вони практично, одна кримська татарка, вона жила в Херсоні, задавала питання, один хлопець, теж жив в Херсоні, кримський, всі мовчали, їм було інтересно, але вони боялись. І ввечері десь біля 12-ї ночі я жив в готелі навпроти обладміністрації. Угу. І ми з водієм вийшли, ми кримські, вийшли просто, знаєте, що мене шокувало? Центр Херсона, який я пам'ятаю, я ж там Красноперекопський нардепом був в першому скликанні, мером. Жодної людини. 10:30 вечора було. Я кажу, а де люди? Там якісь таксісти? Я кажу, каже, людей практично нема. Половина поїжджала в Одесу, в Миколаїв, тут нема що робити, нема. І ми їздили в Олешки, і там мені сказали, бізнесмен, і, по-моєму, навіть голова ТГ сказали, Володимирович, треба щось робити. Каже, тут ФСБшники на херсонських номерах катаються, тут скоро буде гаплик. І коли, знаєте, ну, було таке враження, що половина людей вже уїхала, їх нема і так далі. І коли Херсон настільки себе проявив, настільки він встав, да, за Україну, да, мене це здивувало. Пане Євгене, от у вас питання, чому не Дніпро? Чому не, скажімо, Харків, так? От московити зробили фактичним сміттям власну конституцію, коли скомсомолили, пришпандолили, я не знаю, що, якимось указами своїми, там, Херсон і Запоріжжя до Росії. От просто осоромившись на весь світ. Чому саме Херсон? Як ви думаєте? Ну, Херсон же ми в першу чергу межує з Кримом.
І я думаю, що це в військово-стратегічному аспекті для них було важливо. Але це була, я думаю, найвеличезніша помилка російського керівництва, російських депутатів, які прийняли рішення на початку про Донецьку-Луганську область, потім Херсонську-Запорізьку область. Фактично вони вже цим показали свою нелегітимність і порушення повне міжнародно-правових норм, статуту ООН і всіх інших міжнародно-правових документів. Тому, звичайно, Херсонська область межує з Кримом, і це як логістичний шлях для забезпечення військ Російської Федерації мало дуже велике значення. Тому вони вважали, що їх бліцкріг буде позитивний і всі нюанси позитивні. Але ж, бачите, сталося не так. Стійкість наших збройних сил, наших людей призвело до того, що Херсон повернувся і вся Херсонська область теж повернеться до України. Ну, для них це було конкретним ударом, правда? Звичайно, от така от реакція. Скажіть мені, будь ласка, пане Руслане, от вони назвали це російською територією. Зараз я перепрошую іншого слова, ну, більш-менш культурного, як хрінячать по Херсону практично кожного дня. Причому ті, хто знає, що таке авіаційні бомби керовані, це страшна штука. І луплять, і луплять, і луплять. Як це уживається з конституційністю російського міста Херсона і тим, що вони от зараз таким чином, навіть якщо там залишилося 100 ватників, по-моєму, і вони вже мають їх зненавидіти, ну, до кінця не те, що свого життя, а всіх своїх поколінь. Ну, я думаю, що тут нема що говорити про конституцію там, чи про ставлення до народу, який вони оголосили своїм. Вони діють як Орда. Подивіться, міста, які не здавалися, коли Орда йшла, вони їх просто стирали з лиця землі і не було їх, цих міст. Показово, причому, робили це. І це підтверджує, от багато хто виступає там на цих пропагандистських каналах, той самий Гурульов, який каже, якщо потрібно зруйнувати Київ і поставити наш прапор, давайте зруйнуємо вщент, потім відбудуємо. Але прапор... Ну, Соловйов так сказав про Одесу. Да, прапор має стояти. Тобто у них ментальність лишилася оця ординська. Ну, дарма ж 400 років не пройшло, просто так і в історії. От. Вони зараз так само діють. Для них керівник з'явився, тепер вони їздять за ярликом в Пекін. От, але діють і мислення, і дії лишаються ординські. От, це ізвічні наші вороги. От, називайте їх як хочете, там половці, там монголо-татари, неважливо. Тобто... Вони приходили зі сходу, руйнували тут все, щоб захопити шмат землі і нав'язати свої порядки. Більше їх нічого не цікавило. І плюс, щоб з цієї землі знімати якусь ренту, забирати. От і все. Ви вважаєте, що якби ми були 400 років тому, то Сі Цзіньпінь приїжджав би, сідав би на білого коня, а московський князь ставав би на коліна і вів би його до Кремля за собою на коні? Ну, а зараз не так московський князь приїздить. Шкода, зараз не так яскраво, шоу не вистачає у цьому всьому. Ну, всі ж хочуть виглядати цивілізованими. Пане Олеже, до вас все-таки хочу звернутися як до економічної. Як до людини, яка може дати економічну експертизу того, що ми отримали після оцих 256 днів окупації. Тому що от кілька днів тому я брав інтерв'ю у людини, яка займалася всіма телекомунікаціями, які там були. От вони кажуть, от мінування всієї критичної інфраструктури і плюс підстанції, все, що тільки можна, вони понищили за собою. І от зараз фактично під бомбардуваннями, під обстрілами Херсон мусить вибиратися з тієї ями, куди його впхали, навіть роблячи так званий жест доброї волі. Ну, дивіться, я би навіть не про це згадав, я б згадав би про зруйнування Каховської ГЕС. Тому що сільськогосподарське виробництво на Херсонщині виключно поливне. Ми маємо розуміти, що після того, коли вода пішла, то десь порядку 96% поливних земель сільськогосподарського призначення на Херсонщині будуть ставати напівпустелею, сьогодні, а далі пустелею? Сьогодні вже не використовуються по об'єктивній причині, тому що нема води. Ну, я там не говорю про водопостачання великих міст, я не говорю про
Тут, якщо брати чисто економічний аспект, то найбільший удар по Херсонщині, власне, по економіці цього регіону, а він завжди був аграрним, це, власне, знищення Каховської ГЕС і забір звідти води. А скажіть мені, будь ласка, а може всьому поганому треба шукати хороше? Я не бачив, наприклад, в тому ж самому Ізраїлі величезні водосховища, такі як Каховське, правда? Але вони ж примудряються в кібуцах вирощувати якусь зелень. Може, якось перепрофілюється ця земля? Може, якось буде обережніше ставитися до збереження дощової води? Може, буде ставитися більш, скажімо так, прихильно до крапельного поливу і так далі? Може, зміниться технологічно? Ну, дивіться, мова ж йде за те, що Україна – це аграрна держава, яка достатньо багато експортує аграрної продукції. Коли так. Ми говоримо про Ізраїль, він не є експортером аграрної продукції в великій кількості. Він добре, що себе забезпечує, і то там є певні проблеми з харчуванням. Але коли ми з вами говоримо про майбутнє Херсонщини, то ми вже маємо чітку позицію президента, уряду, що Каховська ГЕС буде відновлюватись. Відновлюватись? Так. А ліси затоплять? Тому що дивлячись на те, як ростуть дерева на території колишнього водосховища. Вони ростуть, але проблема в тому, що там дуже багато паралельних речей. Мова йде ж не тільки про саму Херсонщину. Ну, ми говоримо про водопостачання Кривого Рога, ми говоримо про водопостачання Нікополя, Марганця. Ми говоримо про технологічну воду для металургійних підприємств. Ну, тобто, і ще одне. Україна однозначно поверне Крим. Південно-Кримський канал, Північно-Кримський канал, він живиться з Каховського водосховища. І там, власне, мені не дадуть збрехати, рівень водозабору такий, що там підйом води починається з рівня, який без Каховського водосховища не може забезпечитись водою. Я вам дуже дякую за таку вичерпну відповідь. По-перше, по-друге, за те, що ви нас підвели до другої теми, тому що ми будемо говорити якраз про просування ЗСУ. І Головне управління розвідки Міністерства оборони України офіційно підтвердило, що завдяки проведеній вночі спецоперації в окупованому Криму уражено катери класу «Серна» з екіпажем і бронетехнікою. Малі десантні катери класу «Серна» РФ активно використовувала під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2 для мобільного прикриття свого угрупування на острові та Чорному морі. Ось такі ми маємо сьогодні успіхи водночас. Глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, поточно війна з країною-агресором Росією може закінчитися дуже раптово. І додав, цитую, якщо порівнювати, наприклад, із забігом на 100 метрів, я вважаю, що 70 метрів ми вже пробігли. Пане Сергію, про що йдеться? Ну, знаєте, голова Офісу Президента, об'єктивно знає більше, ніж ми. Я не знаю, що він мав на увазі, але що стосується Криму, можу вам сказати, що на Чорному морі такого міста, як Севастополь, з такими бухтами, там, як Балаклава, Артиліда, немає. Чому вони так цеплялись за Севастополь? Тому що у них один єдиний Новоросійськ, потім відійшло до грузинів, де базувався Чорноморський флот Радянського Союзу. А в Новоросійській дуже невдалий там сам по собі порт, там погодні умови, і там три термінали, нафта. Відкрите місце. І вони цепляли. І після того, як на протязі, я не знаю, скільки вже рік, може менше, українські військові завдають ударів по там Новофьодорівці, по Вільбеку, по штабу флота, Феодосія, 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 Керчі,
завод залів, да, я ж пам'ятаю, на ньому був побудований гетьман Сагайдачний, флагман нашого флоту, він в 92-му році був побудований. Це самий був сухий док, самий великий в Європі. І один із останніх заводів, да, тому що вони ж там авіаносці вже збирались, тому що в Миколаєві тільки, в Радянському Союзі тільки в Миколаєві робили... Це перший в світі випадок, коли, да, корабель був знищений ще в сухому доку. Тому я можу вам сказати, що після того, як Шторм Шедл роботи та Такамси, ви ж бачите, що вони практично весь флот і авіацію поприбирали не тільки з Криму, і з Бердянська, вже і в Таганрогі їх доганяють. Тому я не знаю, може ми чогось не знаємо, чи з того, про що ви передачу почали там, чи може нам щось дадуть? А, Лебединое озеро і всі інші приємності? Ну, слушайте. Все може бути, пане Євгене. А от скажіть мені, будь ласка, знаєте, я іноді передивляюся оці короткі речі, які видають там в соцмережі по тому, що відбувається на болотах. І коли заговорили про Балтійське море, що воно стало внутрішнім морем НАТО, Соловйов почав кричати, що а що, вони не випустять наші кораблі? Да все столиці. Ну я вже коли чую про ядерні удари по столицям, ну їх вже мало бути штук 700 цих ядерних ударів. Розумієте? А вони казали, не дай Бог, там Storm Shadow або ще щось долетить до території. Подождіть. Ви же собі у вашу же конституцію вписали Крим вже дуже давно. Прилітають, мовчать, як мишки. Скажіть, що ви бачите за цією грою? Ні, ну так, а що тут бачить? Хвости підібгали? Вони прекрасно розуміють, що в військово-стратегічному плані вони програють і програють. Я не знаю, там заява глави Офісу Президента, як він це бачить. Вони дійсно, мабуть, я погоджуюсь, про більше знають, да, і так далі, володіють обстановкою, ситуацією. Ну, вони прекрасно розуміють, що Крим не визнаний всією світовою спільнотою за Російською Федерацією. Це територія України. Це визнано всіми, фактично, більшістю країн світу. Тому, фактично, Крим повернеться, звичайно, і всі удари по території Криму є повністю легітимні з точки зору міжнародного права, з точки зору воєнних питань, Женевської конвенції і так далі. Тобто тут взагалі немає ніяких моментів. Ну, вони, зрозумійте, їм треба щось говорити на болотах, щось розповідати і так далі. Вони це роблять, розповідають, але в реальності вони прекрасно розуміють, що настане той момент, дійсно він може швидко настати, да, коли Крим буде звільнений, от і все. Пане Руслане, а що робити з сакральністю? От сидить поряд Сергій Куніцин, я думаю, що йому, напевно, чхалося від сакральних місць в Криму. Де цариця Екатерина сіла під кустик, там сакральний істочник. Де вона лягла спати одну ніч, там уже пам'ятник. Тут Кутузов в профіль, там Суворов в фас. Всюди, ну, куди не ткнешся, у них всюду знаковість, знаковість, знаковість. Добре, щоб місце народження Ісуса Христа вони офіційно не перенесли кудись туди. От скажіть мені, будь ласка, от з точки зору цієї морально-психологічного аспекту, от якщо вірити от нашим шановним експертам з приводу того, що Крим повернеться, вони будуть щось про це брехати або просто зроблять вигляд, що нічого не сталося? Я просто ремарку. У мене не було часу, коли я керував Кримом, от про те, я нічого не бачу. Да? Я здивувався, коли я керував Севастополем і приїхав нунцій від Папи, ага, Римського і сказав мені, ви знаєте, що в Севастополі, ну, там, в Інкермані, похоронено два папи римських. І я про це дійсно не знав. Я був в шокі, і обидва були мучениками. І якщо ви приїдете в Ватикан і скажете, хто ви, вас, якщо він не зайнятий, вас приймуть. Да. От я, де Екатерина, ні, де Екатерина говорили, в туалет, да, ходила, там, чи роднички, я не бачу. А от про папу римських я... Це для мене, да, шок. Це ж ворожа релігія, бо тому вони не кажуть. А цементують все те, що святе, от про тих, хто захоплював, окуповував. Ну, я думаю, що це цементування, просто намагання у ментальності людей цементувати оці захоплення. Що сказати, все наше і не підходьте навіть, тому що святе.
От, десь приблизно так, якщо по-простому. Але ну, міжнародне право так не працює. І дякувати Богу, що більше там 120 країн визнали, хто агресор, хто захоплював, чия це територія. І тому ну, немає в них шляху зберегти це. Навіть через оці створення міфів і цементування у ментальності людей, що це їхнє. Це буде українське. Угу. Я перепрошую. Пане Олеже, ви, у мене буде до вас ще одне запитання от, по цій темі. Просто у нас на зв'язку зараз керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук. Пане Павле, добрий вечір. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. А скажіть мені, будь ласка, от ви чули цитату пана Єрмака, так? З приводу того, що із 100 метрівки 70 метрів ми вже пробігли. І все це засноване на наших успіхах в Криму. Ну, скажімо так, навіть не тільки в Криму, а в водах Чорного моря. Скажіть мені, будь ласка, як швидко ми можемо сказати, що вони вже зробили жест доброї волі? З вашої точки зору. Знаєте, це є завжди сміливі такі заявки, скільки ми метрів пробігли з якоїсь дистанції. Буквально 6 місяців тому поважні наші керівники, в тому числі начальник головного управління розвідки, говорили, що там через 3-6 місяців ми будемо вже в Криму, спираючись на те, що ми зробили і що ми плануємо зробити. От. Зараз вже час минув, ми до Крима не добрались, тому що насправді це не 100-метрівка, це танок такий. Агресивний, важкий, страшний, кривавий, але танок. В нього грають двоє. От, граємо ми, грає противник. І скільки пройшли ми, яку дистанцію, безумовно, це неймовірна дистанція між тим, що зараз, і тим, що було, ну, наприклад, на початку березня минулого року. Але скільки нам доведеться пройти для того, щоб повернутися в Севастополь, я не знаю. Пане Павле, я перепрошую. Я знаю, скільки нам треба пройти. Навіть будемо ми в Севастополі вже, розвалимо той чортов Кримський міст. Але я не знаю, скільки нам ще доведеться боротися. Тому що навіть вихід на кордони довгоочікуваний – це не перемога і це не кінець війни. На Сумщині, в Чернігівщині ми на кордонах. І що там працюють ДРГ противника щотижня, там що три дні ворожі бомбардувальники скидають бомби, там мира немає. І треба пане Павле, теж чекати. Розкішний титр зараз на екрані, який от ще раз нагадує нам фразу Андрія Єрмака. Війна може закінчитися раптово. Скажіть мені, будь ласка, от ви, як експерт, як людина, можете припустити той варіант, що вона може закінчитися раптово? От несподівано. От. Військові завжди мають... Військові мислять раціонально. І вони не дають прогнози, там, коли і як все закінчиться. Завжди дається оцінка вірогідності. От. І поява чорного лебедя, вона завжди, вірогідність така є, ймовірність така є. Але наскільки це ймовірно, я не знаю. Ну, ви розумієте, Сократ не дожив до того моменту, коли він дізнався про чорного лебедя, так? Наскільки я знаю, йому приписують фразу, що я чорного лебедя не бачив. Ми розповідали про одного канадійця, який допомагає добре, дуже допомагає Україні, і якого батько народився ще в Україні, і його батьки боролися за звільнення нашої батьківщини. Він каже, знаєте, мені досі болить розмова з батьком у 89-му році, коли ми дуже з ним поспорили, коли він каже, Україна буде незалежною. Я кажу, ну як же ж вона буде незалежною? Батько помер в 90-му році, а в 91-му році його слова збулися. Я маю надію, що
наші мрії збудуться при нашому житті. Зрозуміло, дякую. Чаушеску теж мав шикарний рейтинг, як він думав, буквально за тиждень до того, як його поставили під стіну, перепрошую, туалета, так, і розстріляли разом з дружиною. Дякуємо вам, пане Павло, дякуємо за те, що були з нами. І от тепер, пане Олеже, а скажіть мені, а чому ви так спокійно сказали, ми ж обов'язково повернемо Крим? На чому ваша впевненість зараз будується? Ну, дивіться, в дійсності Крим, він, чому історично він опинився в Україні, бо він вижити без України не може. Угу. Тобто, кримський міст, побудований росіянами, він не в стані забезпечити Крим з економічної точки зору і з гуманітарної, і всім тим, що потрібно. Особливо, якщо цей кримський міст буде зруйновано, буде під обстрілами. Тому питання звільнення Криму – це питання часу, переривання сухопутного коридору, який пробили росіяни. От відверто хочу сказати, коли вдасться перерізати сухопутний коридор, коли питання звільнення Херсонщини, з якого ми, власне, починали, буде вирішене, тоді питання Криму буде вирішене достатньо швидко, попри все. Ну, не тільки Херсонщину, там Токмак дуже важливий цьому всьому. Ні, дивіться, мова йде, власне, щоб перерізати цей коридор. Ну, так, знищити логістику. Так, якщо буде логістика знищена, то об'єктивно цей півострів стає островом, який не витримує абсолютно нічого, він просто реально, з гуманітарної точки зору, просто не виживе. Тому в даній ситуації, я думаю, що шлях саме такий. Дякую, зрозуміло. Ну тоді від справ кримських перейдемо до справ європейських. Так от, пане Євгене, що у нас вирішила Єврокомісія? Ви ж слідкуєте за цим трошечки, так? Днями Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори про вступ до ЄС з Україною та Молдовою. Як довго може тривати цей шлях до членства та про приклади євроінтеграції інших країн ми зараз з вами побачимо. 8 листопада Єврокомісія офіційно рекомендувала розпочати переговори щодо вступу України та Молдови до Євросоюзу. Україна виконала понад 90% необхідних кроків, які ми зазначали минулого року у нашому звіті. Я побувала там вихідними і особисто у цьому переконалася. Найбільшого прогресу Київ досягнув у сфері правосуддя, боротьби з корупцією та відмивання грошей. Також вжито важливих заходів, щоб обмежити вплив олігархів на громадське життя в країні. Рішення Єврокомісії високо оцінив президент Володимир Зеленський. Це саме те рішення, якого ми очікували. Наш народ заслуговує бути в Європейському Союзі разом з усіма вільними народами нашої Європи. Зазвичай переговори про вступ тривають роки. Для України Брюссель прискорив процес, знявши деякі вимоги. Тепер рішення Єврокомісії щодо інтеграції України має затвердити саміт ЄС. Він відбудеться 14 грудня. У разі схвалення буде організована міжурядова конференція. Там держави-члени й затвердять документ про переговорні рамки, щоб перейти до більш змістовного процесу перемов. Досі це було досить нешвидко. Наприклад, Туреччина перебуває в аналогічному діалозі з ЄС уже 18 років. Так само болісно повільним є процес розширення блоку на Західних Балканах. І хоча вступ України до ЄС підтримують більшість європейських країн, проте блокувати інтеграцію готується Угорщина. У Будапешті певні, що Україна нібито принесе в Євросоюз війну. Також деякі держави-члени з огляду на розширення Євросоюзу наполягають, що треба реформувати і сам блок, оскільки на нових учасників об'єднання потрібне додаткове фінансування. І отримати його можна лише за рахунок інших європейських країн та скорочення їхніх субсидій. Так от, надати статус кандидата у члени ЄС Єврокомісія рекомендувала також і Грузії. Припускається, рішення зумовлене необхідністю врятувати країну від розвороту до Росії. Останнім часом Тбілісі обрав антизахідний курс, а грузинська влада заявляла, що майбутнє у ЄС можливе тільки за умови
цитую, відкриття другого фронту. Зрештою, позитивне рішення Єврокомісії розбиває вщент одіозні заяви пропагандистів у Брюсселі, розуміють. Продовжувати діалог з Грузією – єдина можливість запобігти остаточному потраплянню Тбілісі в орбіту Російської Федерації. Пане Євгене, дивився я на Урсулу фон дер Ляйн. Я б її з Соловйовим познайомив. Боже, які тільки фашистські фрази він не придумував про цю симпатичну, струнку жінку. Чесно, це фантастика. Він як трошки вип'є, коли окремо виходить своїм оцим блогом, це щось страшне. Але мене цікавить інше. От зараз заговорили досить несподівано і досить так різко це все вийшло. Як ви думаєте, це нам в обмін на щось або ніхто нічого нам нав'язувати не буде? Ні, це не в обмін, це є історичне, стратегічне рішення. Єдина проблема, яку ми бачили тут на великому екрані, прем'єр-міністр Угорщини, да, своїми заявами і дійсно своїми діями, і несучи той наратив російський, будучи залежним від Росії напряму, по багатьох параметрах ми це знаємо, в бізнес-інтересах його оточення і його безпосередньо, він буде блокувати. Ми не знаємо позицію остаточну Словаччини Фіцо. Хоча, по великому рахунку, там більш торги йдуть у Словаччини. А от Угорщина – це складна ситуація. Да? І це проблема, яку ми, до речі, уважно тут і обговорювали, що це є величезна проблема, яка буде тормозити нашу європейську інтеграцію. Але, слава Богу, от бачите, стосовно 50 мільярдів виділення, вже Євросоюз знайшов механізм. Знайшов механізм, як це питання вирішити. Розподілити через всі країни Європейського Союзу, минуючи рішення Угорщини, там їхнє голосування, розподілити цей пакет, щоб всі країни Євросоюзу, нам ця допомога прийшла, і це буде рішення достатньо непогане. Пане Руслане, скажіть мені, будь ласка, отак, як я питав про Херсон, про відсутність води і про те, що можна шукати якісь альтернативні джерела, може Орбан це непогано? Може от завдяки тому, що є Баба Яга, яка весь час проти, вони почнуть якось реформувати внутрішні закони Євросоюзу. Ну, слухайте, от з'явиться, що таке Угорщина? З її там 10 мільйонами плюс-мінус населення, так? З її такою територією, залежністю від Євросоюзу. Знайшли, як обійти вето на 50 мільярдів? Мають знайти те, як вони виступають, як обійти те, що проти вступу України в ЄС. Ну не може бути одна країна якорем для корабля, який звик не стояти на місці. Ну ви праві, якраз на початку листопада, я думаю, що всі відслідкували за цим, Міністерство закордонних справ ФРН збирало аналітиків, керівників аналітичних центрів з усього Європейського Союзу, і збирало міністерську нараду членів Європейського Союзу, міністри закордонних справ приїздили, щоб радитись, що робити з Європейським Союзом в оцих умовах турбулентності, в яку потрапив світ взагалі. Тому що фактично система безпеки, яка була побудована по результатах Другої світової війни, вона зруйнована, а нова не розроблена і не написана. І швидкоплинні зміни геополітичні настільки швидко змінюються, що Європейський Союз, який не дореформувався, а він був не дореформований, я нагадаю, що немає спільних збройних сил, немає прикордонників, які охороняють зовнішній кордон, нема багатьох питань, не уніфікована міграційна політика і багато питань виникає. Тобто Європейський Союз усвідомив, що йому треба реформуватися, дореформуватися, і що треба вирішувати питання з розширенням. Тому що те, що вони ж започатковували це, да, східне партнерство там і все таке інше, але вони на початку думали, що сірі зони, які вони створили там, Балкани і східний фланг Європейського Союзу, можна використовувати як буфери, начебто, які будуть розділяти простори безпекові. Але виявилося в оцих турбулентних змінах, що ці буфери – це фактично важіль тиску на Європейський Союз. Подивіться, скільки разів використовувала Росія, підпалювала там по незначних причинах протистояння Сербії і Косово. Номера не ті використали, ще щось там.
А це все було зроблено для того, щоб тиснути на Європейський Союз. У Сталіна і Гітлера було стільки буферів між собою, потім раз, в одну секундочку, всі ці буфери зникли, а потім в «Майн камфі» читаєш, як Адольф Алоїзійович зрозумів, що буферів немає, і сидів і гадав, починати війну чи не починати. Ну, це зрозуміло. Пане Сергію, от з чим можна погодитися частково з Орбаном, так? Коли він каже, боїмося приймати Україну в Євросоюз, тому що це може принести війну. Ну, тут він, звичайно, ляпнув, але війну може принести все, що завгодно. От сказав пан Руслан, що немає загальної безпекової системи зараз у Європі, ми бачимо, що раптом над Варшавою вперше почали продумувати систему ППО. Тобто вони десь розуміють, що треба хвилюватися, треба думати про те, що прийшло до нас, може прийти і до них. Наскільки зараз це є допоміжним фактором нам, або навпаки, поки що воно все це гальмує? Ну, знаєте, це таке філософське поняття. Ну, ви ж розумієте, от все, що проти чого Путін боровся, да, і напав на Україну, все вийшло, ну, до навпаки. Вийшло до навпаки. Я не здивуюсь, що і НАТО зробить заявку, як Європейський Союз. По спрощеній процедурі ми туди вступимо. От я не здивуюсь, знаєте, після того, що Європейський Союз. Урсула сказала, да, дійсно. Тобто, це ж розумієте, це ж війна, вона в Україні і українського війська, але ігри ж йдуть на космічних там висотах, і тому, безумовно, війна в Україні, вона Європейський Союз, який вже там дряхленький такий, знаєте, був при всіх ситуаціях. Ну, візьміть навіть з точки зору там НАТО, Збройних сил, окрім поляків, які, ну, генетично відчували, що росіяни можуть там напасти. Всі інші розслаблені? Ну, інші були розслаблені. Ви візьміть там германську армію та інші, да? Вони ж перезброюються зараз. Вони ж, у них ж і НАТО було в такому шаткому, да, состоянні. Тому я вважаю, що війна, як це неприємно, да, що ми сотні тисячами життів українських воїнів, наших людей. Вона рухає військовий прогрес і не тільки. Вона рухає, і в тому числі вона заставила рухати і Європейський Союз, і НАТО, і по-іншому з нами відстраювати відносини, знаєте? Господи, яке, от, по суті своїй, глупа тварина-людина, так? Живеш собі, все в тебе добре. А як тільки в тебе все стає добре, ти стаєш лінивим. От невже потрібно, щоб гинули молоді, красиві, сміливі люди, для того, щоб пару пузатих дядьків, які там в вершинах світу, почали трохи думати, як би знову заворушитися, а може навпаки дати людям якось розвиватися інакше, десь послабити удавку, економічно сприяти тому, щоб вони хотіли розвиватися. От знову до вас звертаюся, пане Олеже, зараз, тому що за цією заявою стоїть ще й величезний спрут економіки. Знаєте, такий от, скажімо, якщо порівняти Євросоюз з величезним осьминогом, ну, йому постійно доточують щупальця якісь, які мають функціонувати, які мають бути інтегровані туди. От наскільки вони за цими заявами вони готові інтегрувати Україну до економічного простору? Слухайте, в дійсності я вам хочу сказати, що вже намалювалися величезні протиріччя, які є. Дивіться, протиріччя? Так. З точки зору економічної інтеграції України в Євросоюз і пошуку для України її місце в загальноєвропейському поділі праці. Дивіться, в чому є питання. Давайте ми згадаємо угоду про асоціацію, яку ми підписали. Так? Так. В дійсності, в угоді про асоціацію ми пішли на дуже великі поступки, погоджуючись на надзвичайно малі квоти на постачання української аграрної продукції в Євросоюз.
Ну там по меду за три дні, по-моєму, та, вибирали. Бог з ним за мед. Ні, там, ні, ну, позирну, там 3%, дивіться, 2-3% від загального обсягу виробництва продукції в Україні. І це було умовою згоди на підписання асоціації. Ми з вами говоримо, що елементом угоди про асоціацію була угода про вільну торгівлю. Ну от в угоді про вільну торгівлю встановлені квоти на основну експортну продукцію України. А тепер дивимося, що ми маємо зараз. Угу. Ми зараз з вами маємо дуже яскраві приклади от, з поляками тими. Та, я не беру політичні речі, там ексгумація тіл, поволинські трагедії, не беру там ті угорські захисти. Чисто економіки. Якщо дозволите, я просто поясню нашим глядачам. Наприклад, приходить Латвія в Євросоюз, кажуть, у нас шпроти. А їм кажуть, відпочивайте, Данія шпротами займається. Приходять угорці, кажуть, у нас паприка. А їм кажуть, відпочивайте, Іспанія у нас цим займається. Ну і так далі. І вони теж туди інтегрувалися. Вони так, вони інтегрувалися, просто треба розуміти, що ті східноєвропейські країни, які прийшли в другу хвилю, вони всі аграрні. І вони чітко між собою поділили оцей внутрішньоєвропейський аграрний ринок. А поляки, вони по великому рахунку найбільші з тих аграрних країн. І для них, до речі, польські аграрії ж ніколи не були в опозиції. І отих там 2,1 мільйона фермерських господарств польських з членами сімей, якщо порахувати, то такий електоральний загін, проти якого не може встати жоден польський політик. І подивіться, як тільки польські аграрії натисли, польський уряд почав активно рухатися. Тому що в них аграрії – це стала громада, розумієте? Правильно. А тепер У нас села зникають, у нас заходять туди великі сільськогосподарські холдинги, і воно живе зовсім інакше. Там цього немає. Правильно. А тепер давайте дивимося наступний момент. Перевізники. Угу. Ну, сьогодні реально заблоковані. Один лишився, і то тільки там, вибачте, будь ласка, така італійська забастовка. Одну машину в годину пропускають. Що вони хочуть? Вони ж, по суті справи, після того, коли приєдналися до Євросоюзу, вони стали основними перевізниками всередині Євросоюзу. Тобто польський перевізник сьогодні забезпечує перевезення в країнах Євросоюзу. Польський перевізник є, ну, в дійсності достатньо впливовим з точки зору от, логістичних питань. Плюс електоральним. Плюс електоральним. А тепер що ми маємо зараз? Ми маємо зараз ситуацію, коли ввели так званий транспортний безвіз, і ми з вами по TikTok, по YouTube бачимо, як українці радіють в Норвегії першому снігу, перевозячи там з одної країни Євросоюзу в другу, там якісь товарні потоки. Ви думаєте, що поляки не відчувають, що їх витискають з ринку? Відчувають. Чого вони, власне, почали це робити? А мене дуже ще й поцікавила та ситуація з українським шляхом, та? От здавалося би, ну якого дідька, польському перевізнику доступ до українського шляху? А все ж дуже просто. Польський водій везти в Україну товари польським перевізником боїться. То що робить польський перевізник? Він наймає українського водія, який везе цей товар на польській машині. Ой, коло замкнулося і виходить, ну, просто, як вам сказати, однією фразою, ніхто в світі не любить конкурентів, і так, все. І власне, тут оцей приклад, про який я зараз говорю, це є спосіб неконкурентними методами боротися з українським конкурентом. Ми ж розуміємо з вами, так? Тому, чого я про це говорю, коли ми з вами обговорюємо питання інтеграції України в Євросоюз? Це ми з вами взяли тільки точково поляків. Але що, хіба інша ситуація в румунах? Ні. А що, хіба в болгарах інша ситуація? Це тупо аграрна країна, вибачте. А що ми говоримо з вами про угорців? Вони, окрім чисто політичних речей, пов'язаних із Закарпаттям, мають купу економічних питань до України. І так, коли ми дивимося, то по кожному з тих питань в процесі перемовин, от зараз Єврокомісія викине це все на конкретні країни і почнуться перемовини індивідуально. Та й з Закарпаттям вони відволікають у своїх внутрішніх економічних так, власне, проблем. От так, власне, все. За що йдеться мова? Зрозуміло. В ці дні відмічаємо ще одну подію, яка стала знаковою для всієї Європи, тому що 9 листопада 1989 року впав Берлінський мур. А ця подія знаменувала кінець Холодної війни,
Тоді вперше майже за три десятиліття жителі східної та західної частини міста змогли вільно перетнути кордон. У НДР Берлінський мур офіційно називали антифашистським оборонним валом, а у ФРН – ганебною стіною. Далі вражаючі факти про перешкоду, яка десятиліттями розділяла Німеччину. Незабаром після того, як Німецька Демократична Республіка оголосила про відкриття кордонів 9 листопада 1989 року, на прикордонні переходи в Берліні хлинув натовп. Лише з 9 листопада 1989 року я відчуваю себе дійсно вільним. Навіть історія вбивства Бандери пов'язана з Берлінським муром, тому що Богдан Сташинський, який вбив Степана Бандеру, фактично тікав через цей мур, який тільки починав будуватися, наскільки я пам'ятаю, так? Воно є символом дуже багатьох речей. Ну, поцілунок Брежнєва і Хонекера дотепер прикрашає собою. А от я подивився на Волгу, по якій всі скачуть. Я впевнений, що далі ця Волга була в Ужгороді. Тоді, коли з Східної Європи почали їх завозити, Ужгород називався Волгоградом. Я ту кількість Волг пам'ятаю дотепер. Спочатку привозили хороші, а далі приїхали ті Волги, які закінчилися, де при виїзді з Ужгорода мужик прямо з кріслом вивалився і проїхався на кріслі по дорозі. Скажіть, буквально по одній фразі, от що для вас є символом падіння Берлінської стіни? Це історична, стратегічна подія, яка сталася. Це закінчення холодної війни з одного боку. Да? Але це і величезна проблема, яку ми спостерігаємо і до сьогоднішнього дня. Між Західною і Східною Німеччиною. Інтеграція повна до цього часу ще не прийшла. І повної інтеграції ми ще зараз не побачимо. Чому? Тому що все одно відрізняється Східна Німеччина до цього часу від Західної Німеччини. І це проблематика, і ми бачили по політиці Німеччини стосовно Росії, стосовно всіх інших нюансів. Там дуже багато є нюансів і проблем в цьому плані. Ну, ця різниця, вона видна неозброєним оком. Завдяки падінню цьому стіни ми побачили, наскільки відрізняється Західний Берлін від Східного Берліну, розумієте? ФРН від НДР. Невже не видно, наскільки відрізняється Карелія від Фінляндії, да. Північна Корея, Корея від Південної Кореї. А скажіть мені, будь ласка, тоді, пане Руслане, а чому вони вибирають одного за одним канцлерів із Східної Німеччини? Ангела Меркель, той же самий Шольц? Зручно, так, це ж внутрішнє питання німецьке. Мабуть, більш такі вольові, не розслаблені демократичні, да, вольові канцлери, які чогось прагнуть в житті, чогось досягають. Подивіться на Меркель, як вона йшла, робила свою політичну кар'єру. Вона ж зрадила фактично. Це не я сказав, ви сказали. Добре, не буду казати далі нічого. Скажімо так, якщо подивитися на її біографію, вона була дуже рішучою і дуже гнучкою в багатьох питаннях для того, щоб досягти вершини влади. Це так називається? Дуже гнучкою. А, дуже гнучкою. Тому
тому і беруть звідти, я думаю, що призначення йдуть звідти. Тому що люди вчасно привикли... Вчасно зрадити, це означає передбачити. Передбачити, так. Пане Сергію, коли ви побачили, що впала Берлінська стіна, про що ви подумали тоді? Ну, для мене чисто величезною подією, тому що дійсно це було перемога здравого смислу, економічного прогресу. Ну, так здавалось, знаєте. Тому я скажу, якраз на початку 89-го війська з Афганістану вивели, де я воював, і відбулася ця подія, а потім в 90-му ми вже проголосували за декларацію про державний суверенітет. Ну, настільки швидко всі відбувалися, стільки подій. Ну, для мене було це величезна подія. Пане Олеже, зараз є якісь події, які стрімко символізують про те, що світ змінюється? Ні, ну безперечно. Я два слова скажу. Є мінська ракета, яка летить через космос. Вибачте, ну це взагалі шок. Я два слова скажу з приводу падіння стіни. Ви знаєте, в дійсності це була остаточна крапка, яка показала перемогу європейської світової системи економічного управління над командно-адміністративною, яка існувала в той час в країнах Варшавської угоди, ну і в країнах соціалістичного табору так званого. Тобто, по великому рахунку ж, основний ґрунт того всього – це економічна перемога. І от коли ми з вами говоримо зараз і порівнюємо там Південну і Північну Корею, наприклад, та? Угу. Порівнюємо там Карелію і Фінляндію, ми порівнюємо рівні життя, ми порівнюємо економічні здобутки. Тому що ми розуміємо з вами, що основна мета будь-якого суспільства – це рівень життя громадянина, а не загальна кількість зброї на складах. Ну, це ви росіянам об'ясніть. А ви знаєте, я думаю, що вони і так прекрасно зараз розуміють. І... Або північні корейці. Оцей, ні, з північними корейцями там ситуація ще гірша, ніж була в Берліні тоді, коли переходили кордон. Там набагато більше погинуло при переході. А коли ми з вами говоримо про росіян, то за останній рік мільйон іммігрувало. І по великому рахунку ця міграція говорить, тим більше найбільш висококваліфікованих кадрів, це говорить про те, що вони ногами зробили свій вибір. Ну, якщо тільки мільйон, тому що є ті, які продовжують зберігати громадянство, а вони вже давно чухнули звідти і повлаштовувались на Заході, а те, що у них є в наявності російський паспорт, то ще нічого не говорить. Ну, тим не менше, факт лишається фактом. Ми прекрасно вже реально сьогодні побачили переваги от, власне, тої системи економічної, яка сьогодні існує в цивілізованих країнах. І за це ми дякуємо господину Хонекеру. Боже, це... Яка епоха? От я зараз пробую розказати своїм дітям анекдоти тих часів. Не канає, вони вже не розуміють. Ні про поцілунки між лідерами держав, ні про що. І слава Богу. Це добре. І слава Богу, і це добре. Ми дякуємо Олегу Пензену, виконавчому директору економічного дискусійного клубу, за те, що був з нами. Президент Володимир Зеленський наголосив на важливості того, що завдяки сміливості українських воїнів вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Послухаємо президента. Коли Україна разом з партнерами повертає безпеку Чорному морю, світ отримує як дивіденди більше безпеки для інших регіонів, починаючи від продовольчої безпеки і закінчуючи безпекою соціальною, бо від стабільності ринку продовольства залежить і політична стабільність багатьох країн в складних регіонах – в Африці і в Азії. Дуже важливо, що завдяки українській сміливості вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Росія не може використовувати наше море для поширення своєї агресії в інші частини світу, як це було із Сирією. Тоді, коли Росія вклалась в гуманітарну катастрофу на території Сирії, використовуючи Чорне море як свою базу, а згодом і наш Крим як плацдарм для дій російських військових. Тепер ситуація змінилась, принципово змінилась. Успіх України в битві за Чорне море – це те, що буде в підручниках історії, хоч і не так часто обговорюється зараз.
До нас приєднався Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Добрий вечір, пане Євгене. І от, здавалось би, заява про наші, ну, в будь-якому випадку, це локальні успіхи в межах світу, але дуже великі успіхи, фактично не маючи флоту. От ви те, про що говорили, так? Про те, що пан Сергій сказав, що мусять випихатись в Новоросійськ, де 2-3 великих шторми, і вони не будуть знати, що робити. Але, пане Євгене, американські сенатори відзначають, що через російську протидію експорту українського зерна світ опинився на межі глобальної продовольчої кризи. Крім того, Росія посилила свій вплив у регіоні, окупувавши Крим, зміцнивши контроль над Абхазією та Південною Осетією та створюючи напруження у відносинах із сусідами. А хоча Чорне море є домом для 3 країн-членів НАТО і 2 претенденток на членство, вплив країни-агресорки залишається дуже значним. Також американські політики застерігають, що Китай хоче збільшити свою присутність у Чорноморському регіоні. Він не зацікавлений у повноцінному економічному відновленні України, а може спробувати скористатися ситуацією, щоб перешкодити євроатлантичній інтеграції України. Заступник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен під час слухань у Конгресі заявив, що успіх економіки України залежить від ситуації у Чорному морі. І от він наводить такі дані. Одна цитата. Якщо Україна зможе подвоїти свій експорт через Чорне море, то це забезпечить додаткові 25 або й більше мільярдів доларів до їхнього ВВП і близько 5-6 мільярдів доларів негайних податкових надходжень. Отже, якщо ми хочемо, щоб Україна почала самостійно платити за більшу частину своїх витрат, шлях до цього лежить, зокрема, через Чорне море. Ну, звичайно. А в Чорному морі 8 листопада росіяни вдарили ракетою Х-31П по балкеру КМАКС «Рулер» під прапором Ліберії, що прямував до українського порту Південний. Внаслідок атаки загинув лоцман, поранення дістали 3 членів екіпажу. Попри обстріли, тимчасовий коридор до чорноморських портів, оголошений Україною, продовжує роботу. Вже наступного дня 6 суден із агропродукцією вийшли з одеських портів. Обстріляне 8 листопада судно мало перевозити залізну руду до Китаю. Удар по ньому вже 21-ю цілеспрямованою атакою став з боку Росії по українській портовій інфраструктурі після виходу із зернової угоди. Ви бачите, як все пов'язане. Я спеціально зараз, пане Євгене, тому що якщо ми зараз звернемося до пана Добряка, головного конспіролога всіх дій Китаю на планеті, то ми вислухаємо дуже велику лекцію з цього приводу. Тому, пане Євгене, я вам дам підсумувати все це. Скажіть, будь ласка, про що свідчить все те, що ми почули від президента і почули від Джеймса О'Брайена? Це свідчить про те, що вивозити вантажі морем набагато швидше і ефективніше, і ніхто від цього відмовлятися наземним не буде. Транспортом. Це абсолютно очевидно. Я просто нагадаю, що, скажімо, з Польщею зернова проблема нікуди не поділася. І мені в цьому контексті дещо дивно, коли у нас зараз починають говорити про те, що Укрзалізниця буде піднімати тарифи з 24-го року для вантажів. Вас дивує, що Укрзалізниця, по-моєму, перманентно роками вона цим займається і з великим успіхом? Ні, ну я поясню чому. Ми зараз маємо на рівні держави, а Укрзалізниця – монополіст, так, працювати на експорт. І до портів, в тому числі, доправляти вантажі різні – руду, олію, зерно, всю номенклатуру нашого експорту якомога швидше і в якомога більших обсягах. Ніхто зараз, жодна компанія, ні там Deutsche Bahn чи хтось не зайде для того, щоб будувати в Україні свою залізницю. Ну, давайте, до нас взагалі закордонні інвестори не хочуть заходити. Це не секрет. Я про що? Що є також конвенція Монтрьо, відома, якою керується Туреччина, і відповідно вона на час війни не пускає військові кораблі через Босфор і Дарданели, не пускає в Чорне море. Тому Росія шукає різні способи, купує там всякі старі посудини для того, щоб завозити в першу чергу, очевидно, товари військового призначення до своїх портів і до окупованих портів українського Криму. Що нам в цій ситуації треба робити? Ми маємо максимально активно працювати з нашим Чорноморським коридором. В
чому його сенс? Щоб Україна якомога швидше доправляла вантажі куди? До Болгарії і до Румунії. Тому що це країни Європейського Союзу, ну і до Туреччини, звичайно, країни Європейського Союзу і країни НАТО. Нагадаю, що нещодавно під час візиту Володимира Зеленського до Румунії якраз прозвучала теза про те, що Туреччина, Румунія і Болгарія, країни НАТО, створять спільну групу з розмінування Чорного моря. Тому що можливі ракетні обстріли – це один момент. А можливість, були, здається, випадки вже підриву на мінах в Чорному морі. Тому розмінування Чорного моря – це для НАТО можливість показати, пограти в хорошому сенсі м'язами, показати, що це військово-політичний блок і що він може це робити. А те, що українські сили оборони своїми діями дійсно загнали, притиснули російські судна військові до берегів, то це вже традиція. Росія і Радянський Союз в Чорному морі традиційно безпомічні. І традиційно отримували по башці. Це, ну, не тільки по башці. Царська Росія, так точно. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от сказав Євген таку фразу, що можуть купувати старі судна і завозити навіть, скажімо так, вантажі військового призначення, так? А є от якась можливість, скажімо, не пропустити, перевіряти або ще якимось чином, чи це фактично неможливо, чи їх просто треба топити до дідька мами та й все? Ні, ну слухайте, треба ж розуміти, що є країни, які ведуть двійну гру, да? І навіть такі, ну, я не хочу називати, такі, які там, типу друзі, да? А коли стосується там грошей, то там, знаєте, Черчилль говорив, да? Політики нема, друзів є вічні інтереси. Тому Чорне море, воно, ну, з точки зору військової, я ще пам'ятаю, коли я ще був Радянський Союз, то завжди казали, там, Северний флот, Сильний флот, Тихоокеанський теж флот, Чинний флот, Чорноморський флот, тому що закрито, да? Там на Чорноморському флоті було 150 тисяч особистого складу від Поті до Кишиньова. 1200 кораблів, з них 300 бойових, але жодного авіаносця не було. Всі авіаносці робились на Миколаївському заводі і уходили на Тихоокеанський і Північний флот. Тому що без Босфора, Турція – країна НАТО, ти, да, ну, з точки зору економічної стратегії, Чорне море для нас і Азовське, до речі. І Азовське, от забувайте, що там Маріуполь, який там... У нас металургія була 35% експорту металургії, і що зараз там з Азовсталью і так далі. Тому я думаю, що їх не можна, Чорне Азовське море, хоча вони різні, ну, розглядати. Це дійсно, сказав колега, це єдиний для нас вихід, по-перше, морським транспортом, да, вантаж, який можна, ну, то це стратегічна ситуація, і боротьба за Чорне море для України має дуже стратегічне значення. Президентом я погоджую, що Західний Крим або Восточне Чорне море, да, фактично наші відбили, і вже із Севастополя поуходили ці кораблі, і з аеродромів поулітали більшість літаків. Да. Пане Руслане, от приводять в приклад три країни НАТО, які, ну, знаєте, коли Росія починає, я слухав Путлера, да? От він одним із найбільших досягнень, яким козиряє, і росіяни стоячи аплодують, що Азовське море, ми ж зробили внутрішнім морем, і стоячи, значить, з чувством сповненого долга і так далі, дивитись на це противно. От скажіть мені, будь ласка, вам не здається, що вони якось, ну, Румунія і Болгарія так точно дуже пасивні, а Туреччина, маючи такий флот, що мама не горюй, вона могла би трошечки брати більшу участь в тому, щоб було спокійніше для проходження всіх тих вантажів, про які на початку говорив пан Євген? Туреччині це не потрібно. Туреччина має і з України, і з Росії одночасно.
вона займає, це ж східна країна, дивіться, вона, Україна втратила транзитний свій потенціал, вона була для Росії раніше транзитною територією, нафта, газ, вантажі всі йшли, залізниця була, от, це все перебрала на себе Туреччина. Перебрала, блакитний потік пішов, інші потоки, турецький потік пішов, в зворотньому напрямку товари пішли, оцей паралельний імпорт налагодили через Туреччину. Навіщо Туреччині лаятись з Росією, якщо вона її доїть, я вибачаюся за недипломатичне, за непарламентську лексику. І вона буде продовжувати це робити. Вона буде робити це до того моменту, поки будуть гроші у росіян. І все. А Туреччина і так знає, що вона домінує в Чорному морі. Їй не потрібно це доводити. Вона, по-перше, частина НАТО, за нею стоїть величезний потенціал. По-друге, вона сама, власний флот, має найсильніший у Чорному морі. Так що доводити? Україна своїми руками робить за неї всю роботу. Ну, тобто ми знищуємо флот без флоту. От. І тим самим піднімаємо потенціал Туреччини в цьому балансі між Туреччиною і Росією. А Румунія, Болгарія просто спостерігають? Румунія, Болгарія спостерігають. Ну подивіться, як падали там ракети і падали збиті дрони. І вони казали, ой-ой, ми відселяємо. Спочатку не бачили, а потім кажуть, о, відселяємо, значить, поселення. А потім до них дійшло, що треба ставити ППО туди. А пане Євгене, якщо ви хочете якесь зауваження, 20 секунд буквально, прошу. Ракетний крейсер «Москва», ми абсолютно не комунікуємо те, що його знищили, а це ми на Туреччину маємо мовити кожен тиждень, раз. А те, що Румунія нічого не робить, це неправда. Порт Констанца на сьогоднішній момент для України має дуже вагоме значення. Зрозуміло. Ну, вони ж крейсером «Москва», вони казали, що крейсер «Москва» – це можливість прострілювати територію всієї Європи. Одне єдине питання, де крейсер «Москва»? От на цьому все. Пане Євген, я ж, ви знаєте, що я для вас спеціально маю тут от подляночку таку. Там же ж було на початку розмова про те, що Китай планує своє, розширити свою присутність у Чорному морі. Питання з двох букв. Як? Ну, я поясню. Ситуація в чому полягає? Проєкт Сі-Зіньпіна, один пояс, один шлях, він передбачав три шляхи. Північний і два південних. Так от, північний закрився фактично, да, який повинен був іти Китай, Казахстан, Росія, Україна або Білорусь. Да, він закритий, його нема. Все, це фактично хрест на цьому. Він переключається на середній шлях, який буде проходити якраз в тих аспектах Грузія, Туреччина і так далі, виходити через Чорне море на Європу. Тобто, фактично, для нього Чорне море тепер становиться стратегічна задача продовження цього шляху. І тому, дійсно, Китай буде боротися і буде ставити питання про свій вплив достатньо серйозний в Чорноморському регіоні. Я єдине, що хотів додати, що дійсно я погоджую, що Україна вирішує стратегічну задачу Туреччини – демілітаризація Чорного моря. Це була одна з головних задач Туреччини – демілітаризувати Чорне море для економічних і логістичних… Ну, Туреччина сама його мілітаризує, але якось більш цивілізовано. Просто ми прибираємо звідти мапу з гранатою, мається на увазі? Ну, в тому числі. В тому числі. В тому числі. І от ми виходимо на те, що хтось сказав з поважних наших експертів, що перевозити все-таки, ви, пане Євгене, сказали, морським транспортом це найвигідніше. І нікуди від цього не дінешся. А коли я згадую великий логістичний центр Неапольського порту, я не бачу жодного контейнера, який би не був вкритий китайськими іероглифами. Так о цьому же ж і є, полягає вся проблема. Ми обговорювали Європейський Союз, да? Так от, у наша диверсифікація відходу від оцих логістичних європейських шляхів – це було Чорне море, це було Азовське море, коли ми аграрну продукцію, металургію, добрива, хімію і так далі вивозили в регіони близького, Середнього Сходу, Південно-Східної Азії. Це була диверсифікація. Зараз ці питання закриті, і нам приходиться, що
домовлятися з Європою, лаятись з поляками, домовлятися з румунами і так далі. В цьому є проблема. Тобто панування в Чорному морі для України має стратегічне значення, тому що Україна при відновленні все одно буде аграрний сектор, індустріальний сектор, він буде потребувати логістичних шляхів. А це в першу чергу Чорне море, і для нас це головне. Дай Боже, хай зникне мавпа з гранатою, щоб ми мали можливість нормально спілкуватися з усім світом, бо для України торговельне значення чорноморських шляхів також дуже велике. А можна ще? Так. А нам ще і після російсько-української війни доведеться вибудовувати багато різних відносин, зокрема з тією самою Румунією, де наступного року парламентські вибори. І де проросійські сили дуже активно піднімають голову. Не кажіть мені це слово. Я в мене від слова виборів голову? Вже ні, в мене вже чесотка по всьому тілу, чесно. Я коли чую слово вибори, Польща вибори, Румунія вибори, Сполучені Штати вибори, і кожного разу це якимось чином дуже сильно зачіпає нас. А так? Все проходить під гаслом, так буде не завжди, тому У мирний час понад 50% усього українського експорту йшло через найбільший чорноморський порт України. Одесу і зменшення інтенсивності торговельного судноплавства в регіоні завдає серйозних економічних збитків Україні. І хоча на тлі війни вдалося частково диверсифікувати експортні маршрути, залежність від доступу до моря залишається дуже значною. У нас зараз на зв'язку голова Асоціації аграрного експорту Дмитро Крошка. Пане Дмитре, доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Скажіть, будь ласка, ви мали можливість трошечки слухати дискусію у нас в студії? Так, да, буквально останні кілька хвилин. Особливо пан Руслан дуже активно вступав. Дуже дякую. Ви просто друзі, я так підозрюю, так? Ага. Ну, скажіть мені, будь ласка, з чим ви погоджуєтесь? Давно не бачились. Так. На якому етапі ми перебуваємо зараз? Чи вдається нам якось диверсифікувати наші логістичні шляхи? Чи все-таки треба відстоювати свій вплив в Чорному морі максимально потужно? Дивіться. Питання відстоювати власні інтереси. А це суверенне право країни відстоювати власні інтереси. Чи потрібно Україні відстоювати власні інтереси? Звичайно, тому що ми є суверенною країною. І Чорне море для нас, давайте так, в нас тисяча кілометрів – це Чорноморський кордон. Це Чорне море для серед нашого кордону. Тисяча кілометрів. Тому, відповідно, звичайно, для нас дуже важливо контролювати свій кордон для того, щоб ми могли безпечно здійснювати експорт. Чому Чорне море? Тому що це морська логістика. Морською логістикою сьогодні не можна не скористуватися, якщо ми хочемо постачати будь-що. Я сьогодні буду говорити про аграрний експорт, але це стосується будь-якого експорту, тому що зерно вивозити автомобільним транспортом, залізничними вагонами, ми всі бачимо, наскільки це складно, наскільки втрачає експорт України аграрний, коли закрите Чорне море. Контейнерні перевезення, звичайно, це найбільша можливість експортувати продовольство саме контейнерами, яке має додану вартість. Чи потрібно відстоювати цей інтерес? Звичайно. Сьогодні 53% всього експорту України – це аграрна продукція. Це офіційні дані. Тому захист інтересу здійснювати експорт Україною шляхом Чорного моря є критично важливою для всього експорту і, на мою думку, зокрема, існування держави. Скажіть мені, будь ласка, ще одне питання маю до вас. Наші країни, партнери, в тому числі країни, які мають вихід до Чорного моря і які належать до системи НАТО, так? Вони роблять максимум, допомагаючи нам, або вони залишаються, на вашу думку, сторонніми спостерігачами і дають можливість потопельникам самим рятувати себе. Дивіться, я продовжу відповідь на ваше перше питання.
по суті. Да? Тому що, як в першому питанні, ми говорили про інтереси України, поряд із цим варто не забувати, що Румунія, Болгарія, вони також є суверенними країнами. Звичайно, вони через на цю ситуацію в першу чергу будуть дивитися через призму власних національних інтересів. Якщо це можливо, де це можливо ними не пожертвувати, звичайно, вони будуть допомагати. Тому що допомога в даному випадку – це є кошти, це є економіка. Чи вигідно, наприклад, Румунії збільшувати перевалку через румунські порти? Звичайно, тому що це кошти для румунської логістики, це кошти для румунської економіки. Дуже складно сказати, що Румунія сьогодні дуже багата країна порівняно з іншими членами Європейського Союзу. Але і в Румунії також є фермери. В Румунії економіка і логістична інфраструктура, вона не настільки розвинена, як в інших країнах. І, звичайно, це кошти для країни, зокрема, для збільшення логістичних спроможностей, а транзит, зокрема, і всі супутні пов'язані з цим послуги, вони завжди наповнили бюджет будь-якої країни. Це сьогодні ми говорили про шовковий шлях. А в нас був шлях із Варяг в Рехи при Київській Русі. Звичайно, все, що стоїть на якихось торговельних шляхах, це завжди плюс в економіку, це завжди гроші. Тому, звичайно, Румунія, Болгарія, всі будуть на це дивитися, на допомогу Україні через призму власних інтересів. А тут я хочу сказати дуже, дуже яскравий, мабуть, такий приклад – це Польща. Вона не є чорноморською країною, але як Польща відстоює власні інтереси, ми всі сьогодні бачимо. Варто зауважити і такий серйозний акцент зробити на тому, що Європейський Союз – це дуже великий кластер. Це дуже великий кластер. Кожна країна, кожен член Європейського Союзу виконує певну функцію в цьому кластері. Пане Дмитре, я перепрошую, дуже нахабно дозволю собі вас перебити. Чому? Тому що ми вже цю тему якраз сьогодні обговорювали. Що, знаєте, дружба дружбою, а от тютюнець ми все-таки виділяємо для себе. Дякую вам щиро, що були з нами. Ми просто дуже обмежені вже по часу в ефірі. Дякуємо за ваш коментар. І буду радий вас бачити от в одному з цих крісел. Я хочу, якщо дозволити, короткий коментар щодо важливості ролі Чорного моря сьогодні. І про що, на жаль, я, по крайній мірі, чув буквально один чи два рази серед експертів. Тому що санкції, які сьогодні накладені на Росію, так само накладені і на Іран. І саме Чорне море, по суті, є тою тропою між підсанкційними країнами. І розвиток логістики через Чорне море сьогодні відбувається саме за рахунок таких країн, як Азербайджан, Грузія, Транскаспійський коридор. Тому що, подивіться, як для прикладу, як зріс експорт з Азербайджану в Європейський Союз. Сьогодні, коли були закриті контейнерні і морська, взагалі логістика з українських чорноморських портів, що відбулося? Відбулося побудова нових чорноморських коридорів для портів Болгарії і Румунії до портів Грузії. І саме цими коридорами сьогодні відбувається основний експорт з України, зокрема, аграрної продукції, до Середньої Азії. Для нас це не тільки власне захист національних економічних інтересів, а це, зокрема, такий певний геополітичний важіль, який дозволяє підтримувати економічні стосунки і, відповідно, політичні із країнами Середньої Азії. Ми дуже багато вивозимо сьогодні продукції до, наприклад, Узбекистану. Сьогодні, незважаючи на те, що з 2014 року був закритий транзит російською територією і для українського експорту створилися великі складнощі щодо забезпечення попиту, наприклад, в Казахстані чи Узбекистані або Таджикистані, але саме сьогодні із початком повномасштабного вторгнення, коли українські збройні сили змогли забезпечити звільнення острову Зміїний і фактично
послабити вплив Росії у північній частині Чорного моря, активно почав розвиватися логістичний шлях від європейських країн саме до через порти Грузії. Зрозуміло. До країн Середньої Азії. Дякуємо щиро, пане Дмитре. Дякую, що були з нами. Будь ласка, я ще раз звертаюся до редакторів. Запрошуйте пана Дмитра, тому що надзвичайно приємно чути його фахові коментарі. До зустрічі, пане Дмитре. Слухайте, цікава думка, да? Обхід санкцій через Чорне море. Такі собі маленькі контрабандистські шляхи для того, щоб перевозити то, що не можна. Правильно? Куди дивляться наші шановні колеги з-за океану? Ну, давайте і про них згадаємо, тому що наприкінці жовтня відбулися слухання в підкомітеті Конгресу США з питань Європи та регіональної безпеки. Йшлося про головні положення комплексної міжвідомчої стратегії США щодо Чорноморського регіону та її фінансування у рамках оборонного бюджету країни, а також про загрози, які створюють Росія та Китай у регіоні Чорного моря. Значить, все-таки бачать і думають. Учасники слухань наголосили, що регіон є критично важливим, що США повинні посилити військово-морський потенціал Румунії та Болгарії та підтримати зусилля України. Сенатор Піт Рікетс під час слухань в Конгресі наголосив, що США мають підтримати Україну в боротьбі з Росією в Чорному морі. Далі цитата. Майбутнє Чорного моря залежить від імовірності поразки Росії в Україні. І оскільки Україна продовжує свій довгостроковий план виштовхнути Росію з Криму, вона має зробити це за непохитної американської підтримки. Пане Євгене, от ви все почули, значить слідкують. І якраз прозвучало про те, що треба допомогти і нам, і Румунії, і Болгарії. Про Туреччину ні слова, до речі. Ну, у Туреччини з Сполученими Штатами специфічні відносини після так званого заколоту Фетуллаха Гулена. Тому, в принципі, після позиції Анкари стосовно розширення НАТО, яка така, я б сказав, дуже цікава. Але я зараз подумав про інше. Ну, от вже цього тижня повідомили, що Румунія отримує літаки з Нідерландів для підготовки наших пілотів з Німеччини. І вони, очевидно, будуть вчитися на територію Румунії і, ну, очевидно, на Чорне море. А Путін не так давно, пам'ятаєте, казав, що будуть російські міги з ракетами «Кінджал» патрулювати Чорне море, хоча фахівці говорять, що ніякого військового сенсу в цьому немає. Ну, але літають же. У нас транспорт зупиняється, у нас все стоїть, у нас... Так, вони цей факт вони добре відзначили для себе і, в принципі, його, звичайно, ефективно використовують. Я просто про те, що Чорне море, як місце, де, в принципі, до речі ж, Крим для Путіна теж священне місце. Ну, ми про це говорили багато. Місце хрещення Русі, і де хрестився Володимир Хреститель. Від якого Росія намагається перекинути такий місток до себе нинішнього. Тому це битва не так суден, бо Москва на дні, де її місце, як битва сенсів і битва можливостей. Ми, наприклад, забуваємо про те, що Молдова завдяки Україні має порт Джурджулешти, де теж має вихід до Чорного моря. Ну, хоча, звичайно, хтось може там скептично посміхатися, але... Але має. Але ми, наприклад, стоїмо на сьогоднішній момент перед потребою формування трикутника Україна, Молдова, Румунія з його подальшим розвитком. Тому ми дивимося на місцеві вибори, які відбулись в Молдові, з сумом, тому що партія влади має Санду, фактично їх програла. Я перепрошую, пане Сергію, у мене буде до вас прохання прокоментувати один момент. Тільки у нас зараз із штату Вісконсін, депутат окружних зборів округу Рок штату Вісконсін і ведучий каналу Рашкін Репорт Юрій Рашкін у нас на зв'язку. Вибачте, будь ласка. Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір. Спасибо за приглашення. Слава Україні. Героям слава. Ну от скажіть мені, от те, що сказав сенатор Піт Рікетс, так? Що США мають підтримати Україну в боротьбі з Росією і посилити Румунію і Болгарію. А чи є якось, от, ну так, стисла фраза, є більш обширне трактування цього всього, щоб ми розуміли, що Сполучені Штати будуть для цього робити? Знаете, я не уверен до конца, насколько я понял ваш вопрос, но Черное море стратегически важно для этой войны, потому что то, что мы видим сейчас, это хлебная корзинка, которой является Украина, которая из-за того, что отогнали и американский флот полностью проиграл, российский флот проиграл Черное море, из-за этого открылись возможности для поставки экспорта зерна. А то, что у Украины при этом нет флота, мне кажется, является только еще одним подтверждением того, что российский флот отправился за российским кораблем. Я перейду на мову агресора, щоб пан Юрій краще розумів. Господи, дай губам слухатись правильно. А от у вас замечательные гітари ззаді і цвітна гама. От мені понравилось, що ви сказали, що Україна це хлібна корзинка. Ну, во всякому случае, не государство, а бензоколонка, да? Так як говорять о Росії. Ну, от я о чому говорив. От то, о чому заявив сенатор Піт Рікетс, да? Що треба допомогти Румунії, треба допомогти Болгарії, треба допомогти Україні. Извините, от чисто такой крестьянский вопрос. А не легче какой-нибудь красивый авианосец завести в Черное море и немножечко там провести такое легкое патрулирование, чтобы никому не хотелось? Знаете, я думаю, что пока что мы видим из того, что происходит в Черном море, насколько это опасное место для кораблей. Поэтому, возможно, это не то место. Плюс есть Турция со своими требованиями и указаниями. Поэтому представить себе, что появится американский авианосец, на всех авианосцев не напасешься. Но, тем не менее, если бы, я думаю, у президента Байдена было ощущение, что можно помочь ситуации, поставив авианосец или два в Черное море, то я уверен, это бы произошло. Но раз этого не произошло, то значит, этому есть веские причины, которые мы просто, видимо, до конца не понимаем. Иногда это тоже бывает. Поэтому каким образом Соединенные Штаты пытаются помочь, повлиять на ситуацию, мы видим в основном это денежным. Мы видим, что в случае наших вооруженных сил это происходит только когда мы говорим, например, о защите государства Израиль. А когда мы говорим, или говорим о НАТО. А когда мы говорим о поддержке других стран, демократий, которые, как, например, невероятно важны для нашей безопасности, как Украина, то мы поставляем оружие, мы выдаем, мы финансируем помощь. Поэтому это тот уровень, на котором, я думаю, Соединенные Штаты будут продолжать помогать Украине, если наш Конгресс не окажется просто невероятно, ну просто, знаете, это беспокоит то, что сейчас происходит в Конгрессе, намного больше, чем авианосцы, честно говоря, потому что авианосцы намного проще послать в Черное море, чем собрать Конгресс, проголосовать за бюджет каким-то образом, потому что там нужно дать только приказ капитану. А у республиканцев даже непонятно, кто как капитан, он только что его назначили, там морячка какого-то назначили капитаном. И он должен теперь этим всем авианосцам под названием Республиканская палата представителей этой фракции он должен править. Это выглядит очень, очень опасно. Господин Рашкин, вот сейчас тему вот Конгресса мы точно трогать не будем, потому что если мы за нее зацепимся, это не на одни сутки разговор. Просто пообещайте мне, что когда мы победим в этой войне, к тому времени вы выучите какую-нибудь замечательную украинскую песню, и мы с вами сделаем такой вот музыкальный телемост, вы будете петь из Америки, а мы из Украины. Но мне кажется, что это будет гармоничное исполнение. Я уверен, вы знаете, и более того, возвращаясь к политике, потому что мне кажется, это даже прекрасно в каком-то смысле, я связался с моим местным конгрессменом и написал ему, что я прошу его поддержать помощь и Украине, и Израилю, и считаю, что это важно для нашей национальной безопасности.
И мне позвонили, ответили из его офиса, его, значит, один из служащих позвонил мне, поблагодарил меня за то, что я написал, и сказал, вы знаете, конгрессмен проголосовал за предыдущий пакет помощи Израилю, несмотря на то, что там, да, вот все было такое дополнительное, что сделало эту помощь неработоспособной, но если придет пакет помощи Украине и Израилю, то он за них проголосует. То есть, как бы, поддержка есть, а конгрессмен-республиканец дает мне надежду, что если они соберутся и поставят законопроект, и увидят его, то проголосуют, и тогда наше с вами дуэт исполнение произойдет намного быстрее. Все, спасибо большое, заметано. Вот, есть такая замечательная фраза. До встречи в эфире, спасибо вам большое. Я повертаюся до наших гостей. Пане Сергію, скажіть мені, ну, а ви сказали, що повідводили кораблі. І відтягнули авіацію. Ми це, ну, я вже це слово «савослейка», знаєте, в мене, от я пам'ятаю, от воно в мене з цим, жалейка, знаєте, є в них такі от, дудочка така, в яку вони дують. Я вже хочу, щоб ця «савослейка», щось з нею там зламалося, да? От вони мазохістично виганяють постійно літаки. У нас це, для чого вони це роблять, для чого? Це таке просто дурна демонстрація, або воно має на меті щось? Що кажуть військові з цього приводу? Ну, по-перше, я хотів би сказати, щоб ми не говорили, що у нас немає флоту, тому що ми військово-морські сили у нас є. Да. Тільки для себе. Да, і вони, Нептуни, які потопили Москву. А до речі, на Чорноморському флоті, ну, я от був з 6 по 10-й, головой Севастопольской администрации. Той Москве уже было тоді ж 50 чи 60 років. И Лужков там стільки грошей закопал, що, а его тільки красили, а ракети там не літали, розумієте? Ну, да. Там, коли його потопили, йому вже було за 70, під 80. Тому там, щоб ви розуміли, у нас, по-перше, є військово-морські сили, морська піхота і є ракети, тому вони виконують завдання від острова Зміїний, там з ГУР, спецназом і так далі. Але я вам скажу, що на 2010 рік ВМС України разом з Чорноморським флотом Росії було в 12 разів слабіше, ніж турецький флот. Ніж турецький. Вони разом? Разом. В 12. Тому що у турків було 24 фрегата і там 6, чим, не пам'ятаю, підводних човнів сучасних, а в Росії була одна «Алроси» Росії. Тому, ну, додавали вони там, знаєте. Справа не в тому. Дійсно, ми повинні розуміти, що у них флот теж були вже консервні банки застарілі. Там декілька всього кораблів, які щось і то потопили наші і в Севастопольських бухтах, і підводний човен потопили. Тому зброя сучасна, яку ми отримуємо, британські, американські ракети. Це ефективніше, да, це ефективніше, да, нібито мати якісь там непонятні кораблі чи щось таке, да, і вони все далі від Криму, тому що вже і по заліву, і по всім аеродромам нанесли, і по базам, де є склади з боєприпасами. Тому у них все менше і менше можливості, якщо ще Керченський мост, дійсно, колега говорив, да, і проб'ємо коридор на Бердянськ і відсічом Крим, то Крим просто залишиться островом. Зрозуміло. От ви слухали, коли включався наш гість із Америки, пане Руслан, от про що би ми вони не говорили, знаєте? А мені здається, що якби я навіть зараз почав говорити про штучне запліднення домашніх зябликів, він все одно вивернув би на протистояння республіканців і демократів, тому що, ну, вже вся країна дихає виборами, так? Скажіть мені, будь ласка, от те, що він сказав, якось дає нам можливість з оптимізмом дивитися на те, що нам будуть допомагати і в Чорному морі, і у всьому іншому? На жаль, ні. Ні? На жаль, ні. Тому що проблема загострюється, вона заглиблюється, з моєї точки зору. Чому? Тому що невелика група республіканців фактично захопила Нижню палату. Вона здійснює вплив активний на думки і демократів, і республіканців решти.
Хоча нам кажуть, що от подивіться, на початку війни у нас ми дуже пишалися двопалатною і двопартійною підтримкою Сполучених Штатів щодо допомоги Україні. Ну, виборів не було. Зараз це питання, воно роз'єднує. Воно не з'єднує дві партії, дві палати, воно роз'єднує. Тобто його використовують в політичній передвиборній гонці, оцій боротьбі, для того, щоб казати демократам, що забагато вони посилають, що давайте звіт, давайте стратегію, давайте те, давайте все. Як ви думаєте, це наближає допомогу нам чи віддаляє її? Можна я переадресую це запитання, тому що от ми вже фактично закінчуємо програму. Наближає чи віддаляє? Пане Євгене, ну дивіться, Байден, по-моєму, знайшов. Хочеш домовитися з рядовим американцем? Згадаю, що він make money. Все. Це те, чим займається вся Америка. Байден сказав, хлопці, війна, вона там далеко, ну і давайте говорити чесно, вона для нас чимось і вигідна, тому що ми звільняємо склади від одного, заповнюємо їх іншим, розкрив економіку, скільки це дає робочих місць і все інше. Хіба я не правий, пане Іване? Так, є дві складові, я погоджуюсь. Одна політична складова, виборча кампанія на носу, вона фактично вже йде. Іде дуже великий торг внутрішньополітичний в Сполучених Штатах. Це одна сторона. Але інша сторона – промисловці, які є ядром республіканської партії, є головними донорами республіканської партії. Вони зараз дуже серйозно тиснуть на тих же республіканців і, до речі, і на демократів. Стосовно того, що левова частка грошей, які підуть на допомогу Україні, вони залишаються в Сполучених Штатах. Вони фінансують військово-промисловий комплекс, платять податки, дають робочі місця, зарплати і так далі. Пентагон нам віддає з запасів озброєння військову техніку, військово-промисловий комплекс поповняє запаси Пентагону. Тобто, фактично, промисловці дуже серйозно тиснуть і вони дотиснуть. Ми не знаємо зараз, в яких проміжках часу це буде, але все одно всі прекрасно розуміють, що це дуже вигідна ситуація. І допомогу ми отримаємо. Не знаю, в якій кількості. Можливо, вона трошки зменшиться. Але все одно цей фактор дуже грає велику роль. Дуже велику роль грає. Але політичний фактор теж грає дуже суттєву, і це великий торг. Ну, подивимось. Пане Євгене, вам бонус як людині, яка з'явилася тільки на другу нашу полиночку. Так чи ні? Бізнес переважить політику? Так чи ні? Переважить, але треба комунікувати з американськими політиками. Не просто так. Тобто само по собі це не спрацьовує. Я вважаю, що Україна має на рівні парламентської дипломатії говорити. Це раз. Друге, демократам говорити про те, що зброя допомагає рятувати життя, гуманістичний підхід, а республіканцям говорити, що вони отримують можливість цю зброю випробовувати в бойових умовах і робити Сполучені Штати в такий спосіб ще більш потужними. По-моєму, Євген Магда і хитрий, і мудрий чоловік. Ну, принаймні, такий висновок я можу зробити після того, що я зараз почув. Панове, наступної п'ятниці ми знову зберемося в цій студії. Мені дуже, чесно, я не є прихильником влади ніколи. І тим більше я не є прихильником там великим пана Єрмака, я просто погано його знаю. Але я сьогодні буду молитися Господу Богу за те, щоб його слова збулися. От щоб війна закінчилася раптом, от сьогодні вночі, бажано вчора. Я розумію, що фантастика – це той жанр, на який найчастіше доводиться чекати, так? Але 50 років тому ми тільки починали вірити в роботів-гуманоїдів, а зараз вони вже працюють на заводах, розумієте? Тому все може статися, як казав незабутній Леонід Данилович Кучма, зненацька. Це вже було. Вже, так, дуже хочеться, щоб все сталося зненацька, плюс Лебединне озеро, плюс перемога, і плюс американець з гітарою в прямому ефірі на нашому каналі. Дякую вам, дякую і до зустрічі, панове.